Прилет был, я была на скорой, и миска позвонила, снаряд попал, дверь пробила мне. И у вас теж пошкоджение, да? Ну, дверь только. Угу. Твари, когда эти русские сдохнут, в общем, Господи, и Путин вместе с ним. Сколько ж можно идти и уйти. А там еще, кажется, через дорогу, да, был еще был? Общежитие вот тут раненых забирали, вот сюда, угу. И вот тут. Угу. Под Люкашенко сдохли русские, сколько лет. Тут відбувається абсолютно очевидно і грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Скоріше за все, це є воєнний злочин. З високим ступенем ймовірності можна говорити про невибіркові удари по об'єктам цивільної інфраструктури, по будинках жилих кварталів. Да? І ви знаєте, що тут є постраждалі. І це є злочин, і цей злочин має бути належно розслідуваний. І тому я думаю, що цей епізод один з тих, який буде представлений міжнародному кримінальному суді. Да хватит мне. Короче, джинсы на это. Тут, честно слово, у нас все нормально. Будь ласка. Да, видать, люди. Давайте, да. Дякуємо вам. Не ходите, не бросайте нас. Нет, боже с вас.